Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Готова вам розказати про те, як будуть застосовувати і коли військових з Північної Кореї. І Росія веде в зони бойових дій перших військових КНДР вже 27-28 жовтня. Президент Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, який озвучив дані розвідки. Український лідер наголошує, що це очевидний ескалаційний крок Росії, який має значення. Він підкреслив, що світ може чітко побачити, чого насправді хоче Росія. І це продовження цієї війни. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді не заплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян. Щодо Курської операції, Зеленський наголосив, що буферна зона на російській території убезпечує Україну від російських спроб розширення війни на Сході та забезпечує відчутні російські втрати. Ключовою темою доповіді Сирського стала ситуація на фронті, а з особливою увагою обговорили Покровський, Курахівський та Лиманський напрямок. На Донеччині важко, але бойові бригади тримають позиції та роблять усе можливе для знищення окупанта, так підкреслив президент. І тепер детальніше розглянемо саме ситуацію у місті Селидове, тому що наша увага наразі прикута саме до нього, тому що росіяни просто неймовірно тиснуть туди, і поговоримо, яку тактику вони застосовують для того, щоб просуватися далі. При наступі на Селидове Донецької області росіяни не застосовують бронетехніку, а штурмують місто малими групами широким фронтом. Про ситуацію на напрямку розповів пресофіцер 15-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії Карадах підполковник Віталій Міловідов. Окупантів дуже багато з різних напрямків. Їм вдається просочуватись в населений пункт. Вони намагаються закріпитися саме в приватному секторі, а далі вже розвивати свої подальші дії. Тобто групи, які заходять частково, навіть якщо це 2-3 окупанта добрались до будівлі, вони зайняли їх і чекають, поки їх не накупили. Опичиться ще більше для того, щоб вже чисельною перевагою протидіяти піхотним підрозділам Збройним сил України. Офіцер припускає, що це робиться, аби в майбутньому використати інфраструктуру та географічне розташування Селидового задля наступу на Покровськ. За наявною інформацією, ворог підтягнув з північного відтинку Покровського фронту додаткові резерви для того, щоб здійснювати постійний тиск. Штурми почалися від понеділка, 21 жовтня, і наразі тривають постійними накатами. Дуже багато стрілецьких боїв вже розпочалися на околицях північних і східних. Постійно 24/7 перебувають ворожі безпілотники типу «Орлан-Зала» в районі виконання завдань силами оборони, безпосередньо над містом Селидове. Іноді нараховується там 10-12 бортів. Ми почули саме про ситуацію на цьому напрямку у місті Селидове, але ж сьогодні також з'являються вже нові і нові дані щодо оперативної обстановки саме у місті. І сьогодні вже за словами добровольця 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслава Бунятова, за його словами, частини російської армії прорвалися все ж таки вже до селища Вишневе, що розташоване на захід від Селидового Донецької області. І також він каже, що на цьому напрямку склалася критична ситуація для Сил оборони України. Противник суттєво переважає за чисельністю особового складу. І далі процитую його слова цього добровольця і бійця Айдару, що це нагадує зграю мишей, які біжать до зерна, і одного кота, який не розуміє, що йому робити. І ось так він описує ситуацію, яка складається у місті, саме бої. Також нагадаю, що вони обрали тактику саме штурми
штурми малими групами. Тобто, і через це вони можуть прориватися в окремі райони і можуть доходити вже до околиць цього міста з іншої сторони. І також чекати підкріплення у вигляді таких самих окупантів, які також будуть просуватися поодиноко, наприклад, невеликими групами. І також вони не застосовують наразі техніку, але ж вони активно застосовують авіацію. І що важливо, що тактика росіян не змінюється від міста до міста. Вони спочатку стирають його повністю для того, щоб важко було взагалі закріплюватись у якихось будівлях. І потім вже далі просуваються, тому що сили оборони вже не можуть тримати позиції в зруйнованих будівлях. І далі також тут військові експерти кажуть і вважають, що найближчим часом українські війська будуть змушені відійти від Селидового через загрозу оточення. Є ось і такі думки. І просування російських сил на цій ділянці фронту підтверджує і Американський інститут вивчення війни. Також ведуть вони аналітику і, зокрема, також вивчають карти, вивчають карту Deep State, а також вони посилаються саме на російські пабліки, російських воєнкорів, вони ведуть аналіз і підтверджують цю ситуацію. І також йдеться у повідомленні аналітиків, що російський наступ у Селидове, а також територіальні завоювання на південь та на північ від цього міста незабаром можуть призвести до того, що українські війська будуть змушені, на жаль, відступити з цього району, щоб не опинитися в пастці. Також повторюють це і військові аналітики, які собі роблять ці звіти. Що також важливо сказати, що офіційної інформації від саме військового командування щодо саме цього напрямку, щодо Селидового, поки що не маємо. Маємо окремі певні коментарі від речників бригад, маємо коментарі від самих військових, які там перебувають, але ж поки не маємо комунікації з військовим командуванням. Тобто, можливо, для поки що зарано говорити про ситуацію у місті, тому що вона може бути динамічна, вона може змінюватись, позиції можуть переходити із рук в руки, так би мовити. Тому тут важливо розуміти, що українська сторона робить повністю все для того, щоб втримати місто, і найголовніше, щоб зберегти життя українських військових. Я впевнена, що якщо буде повна тотальна загроза оточення, як пишуть військові аналітики, українське командування ухвалить рішення для того, щоб українські бійці відступали на інші позиції, для того, щоб займали інші рубежі для оборони цього напрямку. І загалом також про загалом місто Селидове. Це промислове містечко на південь і південний схід від Покровська, який є головною ціллю наступу російського угрупування, яке діє на Донбасі. Це наразі це головний напрямок удару окупантів. Він перебуває, Селидове перебуває у низині, та його взяття не дає особливих переваг у розвитку цього наступу саме для росіян. Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.